Виїзд на трамплін, виконання акробатичних елементів та приземлення. Так змагаються спортсмени у зимньому виді спорту – лижна акробатика. Олімпійський чемпіон 2018 року Олександр Абраменко – єдиний миколаївський спортсмен, який братиме участь в Олімпіаді 2022, яка відбудеться у Пекіні. Для фристайліста ці Олімпійські ігри стануть п'ятими. Розповідає про підготовку до головних стартів цього року. Все стандартно, як і будь-який сезон. Ми розпочинаємо влітку на спеціальному трампліні. Це в Швейцарії ми стрибаємо на воду, готуємо свої елементи, щоб потім їх перенести вже на зиму. На початку зими ми їдемо в Фінляндію, там ми вже пригаємо на сніг, готуємось до змагань, і вже у Фінляндії у нас проходять перші змагання. Зараз ми тренуємося, залишились тренуватися в Америці. У нас майже цілий місяць був підготовки, і звідси ми прямо летимо вже на Олімпійські ігри. Олександр Абраменко говорить, пандемія коронавірусу впливає на підготовку та змагання спортсменів. Кожен раз, як ми кудись вирушаємо на змагання, перед кожними змаганнями ми також повинні здавати ПЛР-тести. І якщо у когось із члена команди виявиться результат, що він захворів, то всю команду знімають просто зі змагань. Ну, ми перед кожними змаганнями також нам присилають спеціальну програму, де ми теж реєструємося, вносимо свої тести, вносимо свої вакцини і також відповідаємо на питання, чи немає у тебе симптомів. Це от за 3 дні до етапу Кубку світу. І якщо ти цього не зробиш, тебе просто не допустять ні до тренувань, ні до змагань. На Олімпійські ігри у Пекіні без щеплення від COVID-19 потрапити можливо, якщо ти по прибуттю до Китаю перебуватимеш на карантині 21 день, розповідає Олександр Абраменко. Говорить, для учасників Олімпіади прописані багато вимог щодо дотримання карантинних обмежень. Я бачив фото, що, наприклад, у їдальні, там всі столи розділені, стоять якісь пластикові перегородки. І ти маєш їсти сам на сам, тобто не поспілкуєшся, нічого. Ще чув, що виїзд із села просто прогулятися Пекіном – це теж неможливо. Ти маєш тільки їздити на змагання і все, на спеціальних автобусах, якщо ти десь вийдеш із нього не там, де потрібно, то теж потрібно буде як мінімум здати тест або навіть сісти на карантин. У лижній акробатиці існують 3 критерії, за якими 5 суддів оцінюють спортсменів, говорить Олександр Абраменко. Судді оцінюють вихід із трампліна, це десь 20%. Потім саму фігуру у повітрі оцінюється десь 50%. І приземлення оцінюють також десь 30%. Оцінюють по 10-бальній шкалі. Найвища оцінка і найнижча вони відкидаються. І залишаються тільки 3 оцінки, які сумуються і потім вже множаться на коефіцієнт. Перші олімпійські змагання з лижної акробатики у Пекіні відбудуться 10 лютого о 12 годині за київським часом. Це будуть змагання серед змішаних команд, в яких братиме участь Олександр Абраменко. Я їду на Олімпіаду зробити все можливе, щоб піднятися на п'єдестал і у командних змаганнях, і у індивідуальних. Олімпійські ігри відбудуться з 4 по 20 лютого. Від України візьмуть участь 45 спортсменів з 12 видів спорту. Олександр Гресь, новини на Суспільному, Миколаїв.